десяток кандидатів з однаковим прізвищем в одній громаді. І це геть не передвиборча технологія, а існуюча реальність села Серники, що на Рівненщині. Саме там, поміж 3,5 тисяч жителів, 80% мають прізвище Полюхович. Як там будуть визначати переможців перегонів та чи погодяться із поразкою Полюховичі, що програють, у Серники вирушила із дослідженням Анна Махно. Анна Махно. Нашу знімальну групу у селі Серники впізнають одразу. Та й ми з прізвищем зустрічного не промахуємося. А ви Полюхович? Геть усі Полюховичі. Заходьте в сільську раду, там вам всі раді. Вперед до Полюховичів. Тут ми не вперше. Це село унікальне своїми однофамільцями. Більшість жителів мають прізвище Полюхович. Я таких хрестей не чекала, але приємно. Заходьте, будь ласка. Так, ТСН зустрічає секретарка сільради Надія Полюхович. До виборів, каже, морально готові. Цьогоріч вперше обиратимуть голову не села, а ОТГ. І на диво серед кандидатів лише один з прізвищем Полюхович. От на позаминулих виборах було троє цілковитих тезок. Балотувалося три Івана Івановича Полюховичі. І ми їх розрізняли по вуличному. Тобто Кашовар, Ринюк, Якимчик. У мене сусідка слабо бачить, Полюхович Ганна. А це вже майбутня виборча дільниця. Анатолій Полюхович прийшов дізнатися, як проголосувати слабозорій односельчанці. Пояснює йому голова комісії Світлана Полюхович. Окрім неї, серед 11 членів комісії 8 Полюховичі, а решта з Полюховичами пов'язані. Секретар Полховська, феномен одна. Ну, дівоча моя фамілія теж. Полюхович. Майже усі Полюховичі і у списках виборців. І, як завжди, пішли Полюховичі. Комісії їх перевіряють, бюлетенів, кажуть, ще не отримали. Та знають, прізвище Полюхович у списках кандидатів буде далеко не одне. Кандидатів у депутати до об'єднаної територіальної громади 198. З них добрий десяток Полюховичі. Проте певні, місцеві у них не заплутаються. Тим паче роки народження будуть вказані. Знають по вулицях, знають по будинках, більш-менш знають по сім'ях. Вже ми їх усіх знаємо, як їх по вуличному. Всі знають, усе знають, а голосувати теж всі знають. Це підтверджують одразу кілька жінок із прізвищем Полюхович, які зібралися фарбувати ворота храму в Серниках. Разом фотографуємося на пам'ять. Вона касатки навлізла до нас, не Полюхович. Ти ж не Полюхович. То я ж вона дівча Полюхович. Якщо я між вами стану, можна бажання загадати між двома Полюховичами, як ви вважаєте? Можна. Сюди ближче, бо впаде в мене матушка. Матушка на драбині втрималася, а от Полюховичі попросили загадати розумних та чесних депутатів та голову ОТГ. І хоч і сказали бажання в голос, вірять, що воно все одно здійсниться. Анна Махно, Віктор Макаревич, Рівненщина, Спецкор, 2+2.